Мої вітання на Суспільному. Тема дня. Сьогодні для вас у студії працює ведуча юнометражка, переклад на мову жестів Оксана Фіновська. Говоримо про таке, хто і як контролює, чи безпечні дитячі байтути у Хмельницькому, і про те, як поводити себе у нестандартних ситуаціях, які документи мають бути у фізичних осіб-підприємців. Про це і більше сьогодні говоримо з нашим гостем, з Богданом Ткачуком, адвокатом адвокатської контори «Місяці партнери». Доброго дня. Доброго дня, пані Юно, дякую за запрошення. Я пропоную зразу почати з головного. У нас є сюжет, з коментар, точніше, спеціаліста управління культури і туризму, які безпосередньо видають дозволи на встановлення таких споруд у нашому місті. Які документи для цього потрібні, зараз у коментарі. Якщо це атракціони такі механічні, то вони обов'язково всі мають сертифікати, які переглядаються обов'язково. Ну, але є такі атракціони, надувні батути, то вони і спортивніші батути, які не потребують таких документів, тільки вони показують документи, де вони їх придбали. Чи це привезений там, як часто буває, з Китаю зараз нас в основному привозять, чи з Чехії. Такі теж бувають атракціони, привозять такі документи, що вони там їх придбали. Але за вимогою Держнаглядової праці сертифікат на них не вимагається, тому їх немає. Пане Богдан, от ми тільки що почули, що сертифікації такі споруди не потребують. Але все ж таки, що таке батути і під яку категорію вони підпадають? Чи дійсно не потрібно жодних сертифікатів? І як визначається взагалі безпека? Розпочну з того, що взагалі законом України про місцеве самоврядування, взагалі локальне регулювання щодо атракціонів, порядку їх діяльності, отримання дозволів, передано на вирішення міським радам. Відповідно, Хмельницька міська рада своїм рішенням було затверджено положення про порядок надання послуг у сфері відпочинку і розваг на території міста Хмельницького. Відповідно, дане положення регулює як порядок отримання дозволів на розміщення батутів, так і порядок, власне, поводження з ними, а також відповідальність у випадку, якщо такі батути розміщені без дозволу, чи такі батути розміщені з порушенням певних вимог. Власне, як говорила моя колега в попередньому коментарі, для того, щоб розмістити все ж таки батут, багато документів не треба. Відповідно, через центр надання адміністративних послуг зацікавлена особа, суб'єкт господарювання, подає встановлену заяву. Форма заяви, власне, передбачена положенням. В заяві вносяться відповідні дані про те, де вона хоче розмістити такий батут, хто вона є, свої особисті дані, персональні дані, види діяльності. Також викопіювання з карти міста Хмельницького, на якій саме земельній ділянці вона хоче розмістити такий батут. Відповідно, після цього заява адміністратором центру надання адміністративних послуг передається до управління торгівлі, управління, перепрошую, культури і туризму Хмельницької міської ради, яка протягом 30 днів розглядає зазначену заяву і або надає дозвіл, або обґрунтовано відмовляє в наданні дозволу на розміщення такого батуту. Власне, положенням про порядок надання послуг в сфері відпочинку і розваг на території міста Хмельницького передбачена обов'язковість сертифікації продукції, відповідно, яка використовується для надання послуг розважального характеру. Це все, що стосується виключно батутів. Інші атракціони, які використовують механізми і засоби, для всіх відомі, там, чортове колесо, інші, вони є механізмами з підвищеним рівнем небезпеки. До таких механізмів необхідні окремі дозволи, дозволи Держгерпромнагляду і охорони праці. Відповідно до батуту, батут як тимчасова споруда для надання таких послуг не потребує спеціальних дозволів. Тобто воно не є об'єктом підвищеної небезпеки. У зв'язку з цим їх розміщення доволі таки просте. Але ж на цих спорудах все одно є травматизм. Туди приходять діти, які розважаються, і хтось має відповідати за те, скільки дітей зайшло, чи правильно вони себе поводять, контролювати те, чи наглядають за ними батьки в кінці кінців, так чи ні? Так, звичайно. Власне, положення, про яке я говорив, воно зобов'язує суб'єкта господарювання дотриматися усіх правил, усіх можливих правил, як розміщення батутів, так і догляду за ними, так і правил щодо використання зазначених батутів. Кожен батут, який
використовуються в парках чи сферах міста Хмельницького чи будь-якого з інших міст, він повинен бути сертифікований. Це означає, що зазначений батут повинен пройти сертифікацію, отримати сертифікат відповідності. І при цьому зазначений батут повинен мати інструкцію щодо використання, в якій повинна бути зазначена допустима вага одночасного перебування на зазначеному батуті, інші умови, в яких можна використовувати батут. Тобто, зазвичай зазначаються умови щодо заборони розміщення такого батуту під прямим сонячним промінням. Зазвичай, якщо подивитися по місту Хмельницькому, то всі батути розміщення або десь в тіні дерев, або неподалік від приміщень, де також є тінь. Тобто, щоб унеможливити попадання прямого сонячного проміння. Також забороняється встановлювати батути безпосередньо на асфальт, оскільки може мати місце тертя, воно і буде мати місце тертя, відповідно, для уникнення механічних пошкоджень. Власне, за цими всіма факторами, за наявністю інструкції, їх дотримання безпеки поводження на батуті, відповідає, власне, підприємець, який його встановив. І у випадку, не дай Боже, якщо в зв'язку з технічними недоліками, іншими прорахунками цього підприємця, дитина, яка скористалася батутом, скажімо так, стрибнула на ненакачену частину батуту, тобто травмувалася, відповідно, може бути відповідальність як цивільно-правова, в приватно-правовому порядку, і в залежності від наслідків, можливо, навіть кваліфікувати з кримінально-правової точки зору як службову недбалість, оскільки особа, яка встановила цей батут, вона, в принципі, відповідальна за безпеку поводження на цьому батуті. Це одна сторона медалі. Інша сторона медалі – це, звичайно, батьки, які повинні слідкувати за своїми дітьми. І нагадаю, що передбачена відповідальність за неналежне виконання батьківських обов'язків. Відповідно, якщо малолітню дитину без дозволу відпустили, вона без дозволу попала на той маршрут, батут, перепрошую, відповідно, можна говорити про те, що батьки не слідкували за своєю дитиною, не дали для неї якихось вказівок щодо того, як себе треба поводити на батуті і так далі. З іншої сторони, знову ж таки, правила поводження, допустима вага, допустимі взагалі умови використання батуту повинні бути розміщені, власне, в друкованому вигляді на батуті. Також цю інформацію повинна доводити особа, яка допускає дітей чи інших осіб до батуту. Але все ж таки, ви говорили про те, що головну, стосовно батута, головну відповідальність несе сам підприємець, так? Так. А хто контролює підприємців, як вони виконують свої зобов'язання? Взагалі, законодавчо ці питання, можна сказати, погано врегульовані. Тобто, чіткого якогось механізму, контролю чіткого механізму відповідальності не передбачено, на жаль. Однак, можна використовувати прості дієві механізми щодо того, яким чином це все контролювати. В Україні нещодавно створений шляхом реорганізації об'єднання такий центральний орган виконавчої влади, як Держпродспоживслужба. Держпродспоживслужба в своєму складі має управління з питань захисту прав споживачів. Кожна особа, яка приходить в парк і користується, чи то п'є каву, чи то використовує батути, вона є споживачем або певних послуг, або певних товарів. І відповідно, закон про захист прав споживачів покладає на управління з питань захисту прав споживачів, покладає певні обов'язки щодо контролю за безпечністю продукції, яка надається кінцевому споживачу, чи то продукції, чи то послуг. Відповідно, моя думка, виходячи з профільного закону Держпродспоживслужби, закону про захист прав споживачів, такі моменти повинні контролювати вони. Інше питання, як фактично воно відбувається, оскільки є певна внутрішня бюрократія, без неї в Україні, на жаль, нікуди, в Держпродспоживслужбі є свої певні плани, графіки перевірок, відповідно, є мораторій на проведення перевірок малого і середнього бізнесу. І це, можливо, неможливо, а, на жаль, наразі унеможливлює оперативне реагування Держпродспоживслужбою на якісь негативні явища, які можуть мати місце при використанні батутів. В будь-якому випадку, моя позиція, яка дещо висвітлена в законі про захист прав споживачів, що питання безпечності продукції і послуг, які надаються споживачу, повинні контролювати Держпродспоживслужба в особі управління з питань захисту прав споживачів. Ми сьогодні намагалися отримати коментар, але, на жаль, Держпродспоживслужба не підтвердила нам насправді, що вони відповідають за це, і на питання, чи може людина написати скаргу, була відповідь, що вона буде перенаправлена.
Оскільки ми знаємо, що розгляд скарг, в принципі, також досить бюрократичне питання, в мене виникає питання, що ж робити батькам? От насправді, якщо сталася якась ситуація, яка потребує якогось вирішення, до кого тоді, до якої інстанції потрібно апелювати? Ну, давайте, можливо, змоделюємо ситуацію. Це у нас якийсь нещасний випадок, чи це... Ну, давайте так, почнемо з того, що для прикладу, через несправність конструкції не докачав насос повітря, бо тут наполовину спущений, допустили дитину. Змоделюємо таку ситуацію, що не до кінця накачане, відповідно, є місця, на які, стрибнувши, дитина пошкодила ногу, не дай Бог, зламала кістку. Алгоритм дій батьків і алгоритм взагалі співпраці особи, які завдано шкоду, з органами державної влади. Перш за все, варто зафіксувати власне факт ушкоджень. Тобто, елементарно телефонується на 102, викликається патрульна поліція, викликається через патрульну поліцію швидка допомога, зазначається місце отримання тілесних ушкоджень. Відповідно, коли патрульна поліція приїжджає, відбираються пояснення. І таким чином ви маєте можливість зафіксувати як факт отримання ушкоджень, так і обставини отримання ушкоджень. Разом з тим, обов'язково необхідно звернути увагу на осіб, які могли бачити цю подію. Якщо такі особи були, бажано одразу взяти контактні номери телефонів, щоб у випадку подальшого розгляду цієї скарги зазначених осіб можна було чи відібрати пояснення, чи у випадку якогось там судового спору викликати в якості свідків. По можливості, якщо є час, якщо є можливість, якщо є ручка і листок паперу, можна скласти акт за участю тих самих осіб. Звичайний акт, що о такій-то годині в такому-то парку, на такому-то батуті, сталася пригода, внаслідок якої дитина впала, причини, на думку комісії, та, яка складає акт, те, що він там не був докачаний чи був в несправному технічному стані. Після цього всього обов'язково визначити необхідно власника цього батуту. З точки зору Закону України про захист прав споживачів, інформація про надавача послуг повинна бути розміщена в об'єктах, власне, надання послуг або об'єктах торгівлі. З точки зору цього закону, інформація про те, хто надає тут розважальні послуги атракційні, повинна бути розміщена десь на батуті, неподалік батуту, в відповідальної особи, яка знаходиться і запускає, отримає грошові кошти, запускає дітей на батут. Тобто з'ясувати власника. Якщо ця особа сховалася, втекла. Якщо немає інформації про батут десь розміщений в друкованому вигляді, завжди можна звернутися до Хмельницької міської ради, виконавчого комітету, управління культури і туризму і з'ясувати, які власники батутів зареєстровані в тому чи іншому парку чи сквері. Відповідно, управління культури і туризму допоможе з'ясувати, хто все ж таки цей власник, у випадку, якщо вони зареєстровані. От в цьому випадку, якщо зареєстрованих підприємців у нас є в нашому місті 20, і є також несанкціоновані батути. Про це далі у коментарі спеціаліста управління культури і туризму, а ми продовжимо студії далі. Рішення сесії міської ради на сайті міської ради, це номер 8 від 30.04.14 року, вони можете його підняти, там воно з всіми доповненнями і змінами, в таблиці вказано адресу, де саме стоїть батут. Все ж таки, щоб батьки знали, що в нас в місті в такі батути встановлено в місцях, де потім, якщо щось станеться, то вони можуть звернутися до управління культури за якоюсь скаргою, до парку, наприклад, Чекмана і парк Шевченка, керівництва зеленого господарства, де відреагують зразу, тому що керівництво цих парків, вони складають договір з суб'єктом підприємницької діяльності. І там договорі повинно бути вказано, що підприємець відповідає за охорону праці свого працівника і тих людей, які будуть обслуговуватися. Зараз на 1.03 цього року зареєстровано, вже видано погодження на 20 батутів. Ці батути всі, згідно рішення сесії, знаходяться, як я вже сказала, в зеленій зоні нашого міста і чи від окремих там. Це біля СВ, на Майдані біля СВ. Але
Я хочу сказати про те, що, на жаль, в місті бувають інсекціоновані встановлені батутів. Це буває, ці батути встановлюються біля торгових центрів, на балансоутримачі, які вважають, що це їх власна земля. Отож, пане Богдане, якщо не санкціонований встановлений оцей батутний майданчик, і як тоді бути, які документи мають все ж таки, на що, навіть не так, на що батьки мають звернути увагу, і якщо в разі там як ситуації, як тоді знайти, хто ж власник цього батута? З приводу несанкціонованих батутів. У випадку, якщо на такі батути не видається відповідний дозвіл, про який я говорив раніше, знайти власників надзвичайно важко. Відповідно, для того, щоб переконатися в можливій безпечності батуту, при тому, як люди приводять своїх дітей, можливо запитати, неможливо, а навіть необхідно запитати в особи, яка, власне, скажімо, обслуговує цей батут, запитати елементарні документи. Це дозвіл на встановлення, чи є дозвіл на розміщення цього батуту на цьому місці, чи немає. Також запитати інформацію про власника батуту, хто встановив чи не встановив. У випадку, якщо такі документи не пред'являються, можна викликати патрульну поліцію. З такої, скажімо, адміністративно-правової точки зору може бути склад адміністративного правопорушення, передбачений 164 статтею Кодексу України про адмінправопорушення, саме здійснення господарської діяльності без відповідних дозволів. В більшій частині ця стаття стосується діяльності незареєстрованих, скажімо так, фізичних осіб, які не зареєстровані фізичним особам підприємцями, однак також передбачає ця стаття, що повинен бути певний дозвіл. Відповідно, якщо такого дозволу немає, можливо, в діях такої особи буде склад адміністративного правопорушення згідно статті 164 Кодексу про адмінправопорушення. З іншої сторони, якщо все ж таки цей батут розміщений без дозволу, все ж таки на батути, як об'єкти в сфері відпочинку та розваг, поширюється статус пересувної тимчасової споруди. Відповідно, Хмельницькою міською радою прийнято положення про порядок демонтажу тимчасових споруд, розміщених без дозвільних документів. Тобто це відбувається силами певного комунального підприємства. Тут ключовою ознакою є те, що батут є тимчасовою пересувною спорудою. Тобто батьки, які там живуть в районі, там вводять своїх дітей на батути, можуть саме посприяти тому, аби несанкціонованих таких батутів було менше, так? Звичайно. Це не можуть, а вони повинні тому сприяти, оскільки життя, здоров'я дітей – це фактично основна цінність батьків, основна цінність суспільства. Відповідно, для того, щоб убезпечитися, для того, щоб знати, що цей батут пройшов сертифікацію, що на нього можна запускати там певну кількість дітей, якась є певна критична вага. Тобто для того, щоб власне уникнути будь-яких травм, нещасних випадків, бажано це все контролювати. Не бажано, а я думаю, обов'язково. Відповідно, ви дуже гарно змоделювали ситуацію з приводу спущеного батута, як ми раніше говорили. Які ще видимі недоліки можуть бути, які мають наштовхнути батьків на те, що варто все ж таки подумати декілька раз, чи відпускати дитину? Це не сказав би, що це якесь юридичне питання, мабуть, це таке загальне питання. З загальної точки зору, з тих вимог, які ставляться, можливо, в інструкціях по використанню батутів, батут повинен бути закріплений. Тобто необхідно звертати увагу, яким чином закріплений. Необхідно звертати увагу, на чому він закріплений. Тобто, чи це асфальт, чи це не асфальт. Чи є навколо батуту якісь резинові коврики, які зм'якшують у випадку, не дай Бог, випадіння дитини з батуту, чи є резинові коврики, які зм'якшують, власне, падіння на асфальт. Необхідно звертати увагу, чи ізольована проводка, можливо, русизм, чи ізольована проводка, яка, власне, надуває, до механізму, який, власне, надуває цей маршрут, обов'язково звертати увагу, чи встановлені якісь захисні сітки на якихось, скажімо, вразливих ділянках батуту, чи взагалі він не перебуває під попаданням прямого сонячного проміння, оскільки, по-перше, можуть бути опіки від гарячої гуми, по-друге, може повітря розширюється і, відповідно, пружність батуту стає набагато більше, щоб просто дитина правильно скористувалися, скажімо так, не травмувалися. Дякую, пане Богдане, за ту інформацію, яку сьогодні нам розказали, і за поради, за вашу присутність. Нашим глядачам дякуємо за увагу. Давайте будемо уважні і обережні. На сьогодні все. Тема дня. Завтра о 19:20 знову у цій студії.